Київське «Динамо» не без проблем проходить штурм та виходить до раунду плей-офф Ліги Чемпіонів. А ось що відбувалося на матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів між командами «Жальгіріс» буде «Глімт». Роман Яремчук віддає асист у поєдинку «Бенфіка» «Мітюланд». Друзі, всім привіт! Декілька цікавих новин зі вчорашньої кваліфікації Ліги Чемпіонів залітає до вас в гаджет. Все, що від вас потрібно, це підтримувати ЗЕСУ в описі цього відео. Ну а ми розпочинаємо. Київське «Динамо» за сумою двох поєдинків проходить в третьому кваліфікаційному раунді штурм «Грац», Австрія. І виходить до раунду плей-офф, де зіграємо проти «Бенфіки», Португалія. У першому поєдинку в Лодзі кияни перемогли мінімально з рахунком 1-0. Автор єдиного забитого м'яча був Олександр Караваєв. А ось матч-відповідь йшов для київського «Динамо» дуже тяжко. На 27-й хвилині після обрізки Артема Бісідіна в центрі поля Расмус Хейлун відкриває рахунок у поєдинку. 1-0 на користь штурма. Футболістам з Австрії вдалося перевести гру в овертайми. А вже на 97-й хвилині Костянтин Вівчаренко після вдалого закидання Віктора Циганкова зрівнює рахунок. Не обійшлося і без червоних карток. На 105-й хвилині Саркарія пішов з футбольного поля, отримавши другу жовту картку. А вже на 112-й хвилині Віталій Буяльський віддає передачу на Віктора Циганкова, який виводить київське «Динамо» вперед. Сам поєдинок був дуже нервовим. Було дуже багато жовтих карток, але хочу також відмітити гру Георгія Бущана. Якби не він, то київське «Динамо», напевно, би не вийшли до раунду плей-офф. Однак ми поборемось за путівку до Ліги Чемпіонів проти команди з Португалії – «Бенфіка». Пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи зможе київське «Динамо» пройти «Бенфіку». Дуже приємний момент стався на матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів між командами «Жальгіріс» буде «Глімт». Трибуни скандували «Слава Україні! Героям слава! Аж мурашки по шкірі! Фанати Фенербахче, беріть приклад!» Роман Яремчук провів другий тайм у поєдинку третього кваліфікаційного раунду проти Мітюланда. А на 88-й хвилині він віддав асист на свого партнера по команді Діогу Гонсалвеша, який прекрасним ударом знищив павутину воріт суперника. Ну що ж, «Бенфіка» переграє Мітюланд з рахунком 3-1 та виходить до раунду плей-офф Ліги Чемпіонів, де зіграє з київським «Динамо». Перші матчі відбудуться 16-17 серпня, а матч-відповідь 23-24. Також напередодні матчу за суперкубок УЄФА між командами «Реал» та «Айнтрахт» в інтернеті з'явилося відео, як Андрій Лунін вдало відбиває штрафні удари від Луки Модрича. Цікаво, чи зіграє наш козак за суперкубок УЄФА, адже є він в заявці на цей поєдинок. Сам матч відбудеться 10 серпня о 22:00. Вашу думку стосовно цього я хочу почитати в коментарях. Друзі, а на сьогодні у мене все. Якщо це відео вам сподобалось, значить воно було цікавим. Я попрошу від вас поставити йому вподобайку, а також підписуватись на канал, щоб не пропускати наступних схожих проєктів. Слава Україні! Героям слава!